Мініагро, Київ, південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Ріон 404 з реверсом, примусовою гідравлікою. З кучей навісного люди також беруть плуг 3х25, сажалку, борону дискову, фрезу. Ей-ей, стоп! Давай! Ти вже в кабіні був? Добре, що вернувся. Ні, так хай стоїть. Мініагро, Київ, південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.